Що, з цензуру чи без? Що там? Ні, ще ні, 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 ні. Ні. Я не влазь з другої сторони. Чуєш? Лена, влазь з другої сторони. Саня, відкрий з другої сторони стекло. Ні, не надо. Та влазь, ну прикольно все. Тут... Все. Давай. Погнали? Да. Да. Санёк, в тапок! Рома, ноги! Ноги сіли! Рома, ноги, каже, Рома! А, трохи в морду задуває, а то нічого. Ти висунув, щоб я ще не випав. А ну, липаємося і машем! Співайте, щедруйте, чи що? Давай, розвертаємося тут. Лена, сідаєш? Сідаємо.